витираєм схвильовані сльози, покликаєм близьких, тих, кого вже немає, хто покинув цей шлях, хто у Божих руках, хто у небі давно спочиває. Знову бачив від очі і усмішку ласкаву, розмовляємо думах живими, та не знає ніхто з нас, як живеться їм в небі, чи Господь їх простив і до себе впустив, чи свою когось занапастив. Помолимось за їхні душі, щоб Господь був за ними повсякчас, і щоб раби Його грядущі молилися за нас. Помолимось за наших рідних, за наших рідних і близьких, і щоб раби Його грядущі молилися за них.